Діти співають сучасні українські пісні. Позирі небочове, і буркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. А патріотичні виконує волонтерський хор. Студенти, курсанти, спортсмени, жителі та гості міста – усі зібралися в одній з лікарень Дніпра. Прийшли вони не на прийом, а для того, щоб долучитися до акції зі здачі крові для військових. У черзі сотні людей, серед них – Анастасія. Важливо здавати і допомагати їм, так як це, як вони захищають нам і допомагають нам. Заради них ми можемо щось робити і продвигатись далі. Я вірю, що це скоро закінчиться і все буде добре у нас. З Павлограда та Першотравенська приїхали місцеві депутати. Вони сьогодні також донори. Пані Оксана розповідає, кров здає не вперше. До цього допомагала коліжанці, яка підірвалася на розтяжці. На дуже багато людей, це дуже радію я з цього приводу, що люди відгукаються і що ця така маленька допомога, вона дієва і суттєва для військових і для всіх, хто цього потребує. А ось Денис здав кров уперше. Для тих, хто хоче долучитися, хлопець має декілька порад. Не боятися ніколи, бо це допомагати нашим Збройним силам в даний час. Дуже скрутна ситуація склалася для нашої країни. Чим більше люди будуть допомагати, здавати кров, тим сильніше буде наша країна. Це доводять і олімпійці. Деякі з них щойно з потягу прибули до лікарні на акцію. Призерка чемпіонату Європи, яка ось недавно вибрала срібну медаль, борчиня наша, вона теж з поїзду приїхала, щоб долучитися до цієї акції «Здай кров, врятуй життя героя». Сьогодні ми бачили тут і призерів Олімпійських ігор Афін, Сіднея, наш плавець Деніс Кесель, який вибрав право участі на Париж-2024, він теж прийшов прийняти участь. Лікарі діляться. У шпиталі проводять від 50 до 100 операцій на день, тож кров і плазма вкрай необхідні. І кожного дня нам потрібно десятки літрів крові, щоб влити цю кров, яку вони заставили там на полі бою. І сьогодні дуже багато прийшло людей, особливо жінок, чоловіки, яких сьогодні воюють на фронті, щоб здати кров, щоб в любих ситуаціях їм була допомога. Головний лікар додає, за період Великої війни тільки у їхньому медзакладі перелили 14 тонн крові. Данило Ніколаєнко, Данило Приходько, Open News, телеканал «Відкритий».